Захистити українську землю, не здавати національні інтереси і не запроваджувати особливий статус для Донбасу. З такими вимогами націоналісти пройшлися маршем столицею. Участь у дійстві взяло понад 12 тисяч людей. Почали крокувати від парку Шевченка і дійшли до офісу президента. Там передали гаранту Конституції меморандум, який підписали низка місцевих рад. З вимогою ніякої так званої формули Штайнмайера для України. Ці марші не припиняться ніколи, допоки українські землі в Криму і на Донбасі будуть окуповані московськими окупантами. Так, ми сьогодні вийшли під гаслом «Захистимо українську землю». Бо для нас, українських націоналістів, захистити українську землю означає захистити незалежність України, захистити соборність України і перемогти московського окупанта в українсько-російській війні. Є земля, є територія. Є територія, є держава. Нема території, відсутня держава. Тому, прочитавши закон, який запропонований Кабінетом міністрів, фермери дуже стурбовані. 9 громадських організацій приєдналися до цього свята. Продавати можна і торгувати можна землею під об'єктами нерухомості, під присадибними земельними ділянками. Прошу дуже. Але та земля, яка є землею сільськогосподарського призначення, вона повинна контролюватися українською громадою. Сказати вам, як буде насправді? А насправді буде так. Їхні олігархи-латифундисти, які їх підтримують, які їм дали можливість стати владою, вони скуплять за безцінь цю землю, а потім, через 5 років, продадуть цю нашу українську землю іноземцям. І українці залишаться рабами і кріпаками.